Невідомий з ножем напав на людей на центральному вокзалі Амстердама. Трьох осіб із пораненнями довелося госпіталізувати. Зазначається, що правоохоронці застосовували вогнепальну зброю, щоб затримати нападника. Наразі з'ясовуються мотиви злочину. Разом із тим, очевидці повідомляють, що нападу передувала бійка на одній із платформ. У зв'язку з проведенням слідчих дій поліція закрила центральний тунель вокзалу. Також триває часткова евакуація будівлі вокзалу. Рух поїздів тимчасово зупинили.